мечтаю. Я Катруся, а це мій кінозал. А если точнее, моя благосфера. Каждую неделю вы будете знать все про кто, когда, с кем и почему. И что об этом думают, а главное пишут блогеры, известные и не очень, у себя на Facebook, в Твиттере, Телеграм и даже Инстаграм. Такое ощущение, что выкатив подозрение Шарию о госизмене, нас всех хотели отвлечь от срыва вакцинации, которая запланирована на 30 февраля. Ну, а срывом вакцинации, наверное, хотели отвлечь от дорог, плохо почищенных от снегопада. «Первым вакцину испытаю на себе я», – заявил президент. Но, разуверившись в возможностях собственного Министерства здравоохранения, отправился в Дубай. Ну, просто гарант хотел на День Святого Валентина подарить супруге оригинальный подарок. Называется «Одновременная вакцинация, держать за руки». This year, get her the one thing she's been waiting for. The COVID-19 vaccine. From Pfizer. Don't just be her somebody. Be her antibody. Because the quickest way to the heart is a syringe. Inoculate yourselves with love. The COVID-19 vaccine from Pfizer. Not available anywhere. А тут Степанов со своим. Календарный план вакцинации окончательно сформирован. Этапов будет 5. Установлены точные даты. Прививка будет бесплатной. Но есть нюанс. Маленький такой, совсем незначительный. Вакцины нет. Короче, испортил планы Зеленскому. Вот и пришлось лететь в Эмираты. Анекдот в тему из сетей. Жалуется президент Ермаку. Поздравил в Эмиратах шейха 14 февраля с Днем влюбленных. Сказали, что зря. Мол, только малограмотные поздравляют мусульман с христианскими праздниками. Не переживайте, Владимир Александрович, в следующий раз будем знать, заверил Ермак. А про себя подумал, хорошо, только в этом вопросе накосячили. А то если бы еще и запеченного поросенка подарили, как планировали, в знак уважения, то международного скандала было бы не избежать. Хотя в одном вопросе они таки накосячили. На официальной странице АП появилась публикация, мол, президент с женой в рамках официального визита в ОАЭ посетили всемирную выставку Экспо-2020, которую из-за COVID-19 перенесли на октябрь 2021 года. И тут вопрос к знатокам. Или у нашего президента есть машина времени, или тут замешан Кива. Сейчас объясню. Нардеп от ОПЗЖ Илья Кива заявил, что его деда расстреляли жители Львова, но он выжил. Прям так и написал в ФБ. Мой дед, герой Советского Союза, пройдя всю войну в 45-м, был отправлен во Львов, где его расстреляли местные жители. Дед выжил, но память об этом осталась. Чувствуете схожий почерк в ошибках? Похоже, офис президента экономит на пресс-службе. Бедным райтерам приходится писать посты не только для президента, но еще и подрабатывать у Кивы. Мама, а почему ты уже не шьешь маски? Невыгодно? Я уже, сынок, вакцину варю. Возвращаясь к вечному вопросу, где Pfizer, ну или хотя бы его китайская подделка, стоит вспомнить про Степанова, который уже битую неделю ищет виновных в срыве начала вакцинации. Ретроградный Меркурий – это он. Причина всех бед с поставками. Вот после 21 февраля Меркурий развернется и точно попрет, убеждает Степанов президента. Но чтобы слова звучали еще убедительнее, можно заявить так. В Украине есть 2 фактора, которые стопорят начало поставок спасительных вакцин. Это ретроградный Меркурий и Артем Сытник. НАБУ начал расследовать закупку вакцин от COVID. Уникальная страна. Еще ни одной вакцины в стране нет, а уже что-то украли. Ну а если серьезно, оказывается, запустить вакцинацию министру Степанову мешает злостная НАБУ, которая расследует возможные махинации при закупке вакцин. Мол, производители вакцин теряют доверие к Украине. И виновата в этом, конечно, НАБУ, а не Степанов, который непонятно чем занимался летом, когда все нормальные страны закупали препараты. А теперь все ждет поставок, хотя целый месяц рассказывал, что они будут 15 февраля. Ну, а теперь к главной теме одного дня. Просто несколько дней там нечего рассусоливать. Шарий. Хунта
лютует. В угоду новому идолу Байдену идет наступление на святое. Сначала они пришли за Деркачом и назвали его российским агентом. Хотя это и не новость. Потом они пришли за Дубинским и заставили его продавать любимые автомобили мамы и лишили Ютуба. Потом пришла очередь телеканала Медведчука, оставив без работы сотни телочек, которым теперь не за что будет купить первый коктейль в клубе. А вторая любимая жена Медведчука, Тарас Козак, теперь не может сходить в аптеку, потому что его счета в банке заблокированы. Следующим стал Шарий. Да коли, сколько еще авторитарная фашистская хунта в Киеве будет угнетать людей, живущих в Испании? И хоть как пользователям сетей не хотелось, чтобы ссылки с материалами, как правильно пройти в камеру первопроходу или как вести себя на зоне, а также золотая коллекция хитов группы «Бутырка» стали для Шария актуальными, боюсь, не дойдет суд до дела. Подозрение объявлено по двум статьям – «Державная зрада» и «Порушение рівноправності громадян, залежно від їх расової, національної належності, релігійних переконань, інвалідності». Та за іншими ознаками. Зеленскому советую садиться и писать учебник по политтехнологии, как никого не посадить и надуть рейтинги политическим оппонентам. Да, и не надо вот только кричать о 37-м. Вижу, уже ватники начали использовать это сравнение в постах. Если бы сейчас был 37-й, то Шария прибили бы в Испании ледорубом. А по всей стране в 5 утра конторские отряды выносили бы двери квартир членов ОПЗЖ. Водили бы их в пижамах, бросали в машины с надписью «Хлеб», везли в СИЗО и там жестоко пытали. Затем следующей ночью пришли бы за их знакомыми и родственниками, а потом пришли бы к людям, которые хоть раз с ними виделись. Экспресс-суды решали бы судьбу этих несчастных за 10 минут, а затем расстреливали в подвалах на месте и грузили бы, как скот, вагоны и везли на желтые воды или на стройку века копать новое море рядом с черным. Там бы их и похоронили в яме, в братской могиле. Вот так истребили бы за месяц всю оппозицию физически. Так что не надо про 37-й. Итог понятен. Шарий будет отслеживать всех, кто не встанет на его защиту. Пересчитает лайки и будет страшно мстить. А народ ФБ порадуется пару дней и забудет, потому как появится что-то новое, чем нас всех снова захотят отвлечь от происходящего. Сьогодні у моїй рубриці «Остання інстанція» Марина Данілюк-Ярмолаєва, блогер, дописувач соцмереж та політтехнолог. Вітаю, Катерино. Знову здравствуйте. А найгарячіша тема цього тижня – це, звичайно, Шарій. Шарій здувся? Думаю, що так. Ну, я думаю, так піддувся трошки. Трошки, тумач. Так. Вже десь біля підлоги літає. А чому Шарій – це найбільше зло? І чому всі дописувачі соцмереж так радіють, що йому викатили пред'яву? Ну, дивись, на мій смак, після того, коли оголосили санкції проти трьох телевізійних каналів, які належали пулу ОПЗЖ і, зокрема, Віктору Медведчуку, те, що рано чи пізно візьметься за Шарія, вже було очевидно. Чому? Тому що, давай будемо чесними, якщо замінити 10 красивих дівчат, які умовно працювали на телеканалі NewsOne чи 112, то їхньої підміни б ніхто не помітив. А Шарій – це все-таки персонаж. Це досить харизматичний персонаж. І не позбавлений клепки. А ще, на відміну від всіх тих а-ля журналістів, які працюють тепер уже на YouTube-каналі, такому дуже дорогому, 112 News One Zik, насправді Анатолій Шарій мав досвід роботи журналістом і в певний момент навіть більш-менш був досить відомий. В нього гарна історія. І знаєш, коли в тебе є навички роботи класним журналістом чи класним редактором, вони в тебе залишаються. Тому що Шарій міг взяти 90% правди, додати туди 10% фейків, неправди або політичного замовлення і видавав абсолютно нову історію. Але через те, що він професійний журналіст, йому вірили дуже багато людей. І все-таки, звідки з'явилося це магічне уособлення зла?
Чому всі хочуть, щоб він горів в пеклі? Дивись, я спеціально сіла днями і прочесала кілька фейків таких топових, які якраз озвучував Шарій. І що найцікавіше, Шарій засвітився в абсолютно всіх історіях. Наприклад, він взяв таку звичайну історію, коли Служба безпеки України оголосила конкурс дитячого малюнку, там, типу, наші воїни захищають нашу країну. І уяви собі, на основі цього маленького релізу він видав інформацію, що маленьких українців вчать ненавидіти і вбивати там росіян. І начебто вони описують ці катування в своїх малюнках. Уяви собі, це там діти 4-6 років. Малюнок стосувався їх. Чи, наприклад, коли він намагався напарити активно вакцину «Спутнік В» і видав кілька блогів, де активно накручував, що це дуже класна вакцина, там вже типу десятки тисяч росіян були привиті, а потім на наступний день з'ясувалося у самих же російських ЗМІ, що це неправда. Тобто у російських ЗМІ видали правду, що це насправді не так. Далі, знаєш, коли ця людина кожен день розповідає про гражданську війну, про те, що все не так назначно, що українська влада – це гівно, що Україна – страна 404, в якийсь момент людям це остогидло. І вони вибрали собі Шарія як за таке уособлення зла. А ще, знаєш, є ж ще інша частина громадянського суспільства, для яких отакий чувак, який тупо працював часто на замовленнях, на політичних фейках. Його багато хто ж дивився і в Україні. Безумовно. Він ж працював не тільки на російській. У нас дуже багато його було послідовувачів, я для себе їх називаю, знаєш, там кілька типажів, або мамкіни конспірологи, або люди дорослого віку, навіть з вищою освітою і непоганою роботою, але які живуть в мамкиних квартирах, і їм інколи здається, що в житті щось склалося не тому, що вони не докладають зусиль, а тому, що страна винувата, хтось винуватий, зговор США винуват. І от Шарій давав йому це, знаєш, таке відчуття, що, так вони воно є. Да, що вони в правильному напрямі рухаються. Що от страна винувата, що у мене нет дівчинки, або у мене хреновая робота. Шарій гарний психолог. Десь так. А ще, давай згадаємо от візуальний образ Шарія. Я спеціально знайшла днями старі його блоги. Мене завжди вражало, чого він сидить біля стіни. Оце він так як сирідка сидить його... і пише свої блоги. Навпаки, це його фішка. Знаєш, що говорять, до речі, люди, послідовувачі, от, наприклад, Макс Назаров, який хоче от бути Шарієм номер два. Угу. В одному з інтерв'ю Єлені Бондаренко він сказав, і от Шарій сидить у себе дома на кухні, записувати, типу, вантейком, і його смотрять мільйони. Це ж круто. Тобто, розумієш, це така форма дуже простої подачі. Безумовно, там присутній монтаж, безумовно, там є робота зі звуком. Але ти це розумієш, коли ти працюєш в журналістиці і розумієш, як робляться такі сюжети. А для звичайного глядача це виглядає так. Сидить чувак на кухні. І на телефон записує. І записує на телефон і розказує правду про за життя. Як йому важко живеться. Безумовно. І дивися, серед послідовувачів Шарія було досить багато молодих людей, саме із східних і південних областей. Або із міст більше за 50 тисяч. Чому? Тому що для цих людей, які от виросли в атмосфері, знаєш, коли там панувала партія регіонів, російські наративи, російські серіали до цього часу панують, Моргенштерн лунає з кожного утюга. Насправді видавалося так, що от Шарій, який сидить в футболочці Луї Віттон, який має віллу в Барселоні, це реально дуже класний чувак. І до такого треба тягнутися. І, можливо, теж треба включати, що ця страна винувата, і повторити цей шлях успіху. Але тут історія в тому, що лише Шарій міг зіграти на цій історії, враховуючи там його досвід, в тому числі в журналістиці, враховуючи його інтелект, враховуючи те, хто був раніше його партнером і куратором, в тому числі, коли ще він був на території України. І ці зв'язки лишили. Хто був його тоді куратором? Ну, подейкують, наприклад, що він співпрацював ще з Володимиром Сімковичем. Пам'ятаєш, був такий фрукт в партії регіонів, дуже впливовий, якого активно пов'язували з Семеном Могилевичем. Ох, це було дуже давно. Да, один, значить, український ведучий, який працював раніше з Шарієм, теж
трошки випив і розказав мені цю історію. І що вони такого жахливого робили? Дивись, в один момент Сімковичу десь в 2009-2011 роках дуже знадобилися люди, які б активно просували саме російські наративи, дуже грамотно, красиво. Розповідали, що насправді от в Росії хорошо, а в Україні не так, Україна не до страна. І вони почали шукати справді грамотних і досить харизматичних людей. І за моєю інформацією, вони почитали кілька статей розслідувань Шарія на сайті «Обозріватель», і вони вирішили, все зійшлося. І тут вони все знайшли гарного солдата, який буде працювати на Росію. Так, але, чесно кажучи, Шарій к успіху йшов досить довго, тому що десь з 15-16 року, от якщо ти дивишся його блогу, ти бачиш, як змінюється людина. Ні, не дивлюся. Так от, дивись, в 14-му році, коли він вписався біля цієї білої стіни, він виглядав досить просто в потертій джинсовочці, в такої м'ятої футболочці, а потім поступово там, знаєш, бренди, брендовані окуляри, він весь такий доглянутий, очевидно, відвідував там барбершоп. Це історія успіху. Так, це історія успіху. Як ти вважаєш, це було прохання зі Штатів? Я думаю, дивись, це і було і прохання зі Штатів. Якщо хтось уважно слідкував за недавньою заявою секретаря РНБО Олексія Данілова, він сказав, що у нас, по суті, ведеться всередині інформаційна війна, ще один інформаційний фронт, і, значить, аж кишить країна там проросійськими агентами, в тому числі агентами в інформаційному полі. Безумовно, це пов'язано із проханням Сполучених Штатів до Зеленського трошки якби зайнятися російською агентурою, тому що давай будемо чесними. Сполучені Штати не зацікавлені, щоб замість там території України, яка досить велика і населяє там більше 40 мільйонів населення, був якийсь проросійський бандустан. Тому що це створюватиме додаткові ризики, плюс не забуваємо, що поруч є Польща, поруч є країни Європейського Союзу і блоку НАТО, яким дуже невигідно, щоб Україна була, ну, непонятно чим, з активними... З дивною позицією. Да, з такими проросійськими дуже активними впливами. Тому, безумовно, вони натякнули Зеленському, що треба з цим розібратися, тому що є ще такий момент, що все одно от українська спільнота в тій же нашій країні тисне на Зеленського, і тому у Зеленського не було вибору, як піти на цей крок і спочатку розібратися з трьома телевізійними каналами Пулу Медведчука, а тепер і тим, що Служба безпеки України оголосила справу про державну зраду щодо Шарія. Але найцікавіше ще відбувалося за тиждень перед тим. Якщо активно відслідковувати новини, то можна побачити, що Служба безпеки України, наприклад, накрила низку телеграм-каналів, які співпрацювали, за версією СБУ, конкретно із головним розвідувальним управлінням Російської Федерації. І от уяви собі, хто керував ці телеграм-канали в Одесі, Дніпрі, Запоріжжі, Миколаєві? Що це були за люди? Хтось з ОПЗЖ? Партія Шарія. Ага. ОПЗЖ – це святі люди, вони в таке не влазять, ну, принаймні явно. А курувала якраз жінка з партії Шарія. Ага, от... Тобто вони почали ще раніше. Тобто, знаєш, у них же не тільки був ютуб-канал там Олі Шарі і Анатолія Шарія. Тобто вони ще займалися цим, телеграмом. І я спеціально подивилася блог і Ольги Шарі, і Анатолія Шарія. Вони дуже були занепокоєні тим, що СБУ конкретно накрила і блокнула ці телеграм-канали. Чим все скінчиться? Чим це скінчиться? Дивись, ну, я не думаю, що Шарій повернеться в Україну. Його ж викликали на допит. Його викликали на допит, але, дивись, Шарій зміг втекти ще в 2011 році на територію Європейського Союзу. Ну, як він тікав, це взагалі чудова історія. Вона це окрема така дуже історія. Як його арештовували. Громадянство ж йому таки не дали тоді. Видно проживання в ньому є. Так, йому, здається, видно проживання. Він обіграв історію, що були політичні переслідування, що він не винуват. Це просто там влада Януковича тиснула на всіх опозиційних журналістів, бла-бла. Йому вдалося втекти. Ну, і тут треба, до речі, до честі сказати, знаєш, мені дуже подобається, коли виходять патріоти, кажуть, все, от, ну, от Зеленський взявся за Шарія, а от ми не змогли, тому що от не був тупо, не було повноважень. Так от, 2011-му, як ти думаєш, хто допомагав із умовно-патріотичного табору тікати Шарію?
Не знаю. Знаєш такого товариша, як Віктор Уколов, який зараз є одним із аля політтехнологів Порошенка. Так от він тоді працював в комітеті зі свободи слова. Він красиво розіграв цю історію як тиск на журналіста, якраз після стрільби в Макдональдсі. І так Анатолій Шарій отримав посвідку на проживання. Чим спочатку все-таки скінчиться? Дивись, я думаю, що Служба безпеки кілька разів буде викликати Шарія. Шарій, безумовно, не прийде. Шарій буде користатися цією ситуацією, щоб активізувати свою діяльність і лишитися будь-якими силами на території Іспанії. Тому що зараз вони зі своєю дружиною активізували діяльність. Наприклад, почали роздавати інтерв'ю, що їх переслідують. Ну, рейтинг в нього росте. У Шарія. Більше не виросте. Дивись, в чому унікальність Шарія? Шарій – це віртуальний політик. Тут, насправді, може бути історія така. Якщо СБУ, наприклад, звернеться до офісу Ютубу і прикриють його Ютуб-канал, це означатиме, що Шарій більше не капіталізуватиме свою впізнаваність. І перестане бути цікавим. І якщо в нього не буде Ютуб-канал, в нього не буде впливів безпосередньо на його фанатів, і його партія накриється мідним стазом. Дивись, в червні, коли, пам'ятаєш, були бійки і сутички під офісами партії Шарія в різних регіонах, коли фанати Шарія і партійці звернулись до нього, допоможіть нам, приїдьте, розберіться з цими там ветеранами чи пацанчиками в спортивних штанах, які там типу давали їм 100 синів, Шарій чесно сказав, я не буду приїжджати в Україну, розбирайтесь самі. І якраз після цього низка офісів партії Шарія зачинилася. Тому, якщо зараз йому, знаєш, відімкнуть канали зв'язку з його фанатиками, Шарій просто перестане існувати як політик. Читала в телеграм-каналах, що дехто називає Шарія як новий Навальний. Бачила, певно, такі дописи? Ну, дивися, це насправді перебільшено. Тут, знаєш... Я розумію, що це перебільшення, але це таке досить гарне порівняння. Ну, дивись, йому до Навального рости і рости, Навальний на чому зробив свою кар'єру? Типу, на антикорупційних розслідуваннях. Чесно кажучи, Навальним можна було називати в певний етап кар'єри більше там Дубінського, коли він ще працював в програмі «Гроші». Можна називати там Дениса Бігуса, але Толік Шарій, він трошки пішов не туди, тому що він зайнявся чистою політикою. Але дивися, в чому плюс ще цієї ситуації? От якщо ти помітила, була на Ютубі Ольги Шарій допис, де вона клеймила Олесю Медведєву. Це от бачила за її лайки. Блогерка, яка працює на сайті Страна.ua. За що? Тому що вона лайкнула допис, що типу, ну от Шарієм тепер займеться СБУ. І Ольга Шарій там викотила, значить, таку тираду, що от ми, Олеся, теж посміємося, коли будуть там пресувати Страну.ua і так далі. Що це означає? Да? Святе ж місце не буває. І, очевидно, люди, які теж працюють із цим електоратом, із цією нішою фанатиків, із цими всіма соціологічними групами, вони будуть намагатися зайняти нішу Шарія. Якщо Шарій зникне, як віртуальний політик. От те, що я бачу... Будемо дивитися, чим все скінчиться. Да, от вона Олеся Медведєва спробує зайти. Тим більше... Але вона не така розумна, як Толік. Але вона хоч, вона ж симпатична. Вона гарна. Вона симпатична. Чудова розмова. Дякую тобі, Марина. Марина Данилюк-Єрмолаєва, політтехнолог та дописувач соцмереж. Путешествие за пределы Украины – это то, с чем сейчас сложно. Можно отправиться в Турцию или в Египет. У них с карантинными нормами попроще. Андрей Бедняков и его сольный проект «После орла и решки» смотрятся хорошо и на одном дыхании, но интересно другое. О чем в пост-локдаун рассказывать и показывать, когда выехать за границы своей области уже праздник? Конечно, о жизни после активной фазы коронавируса. Две части по 50 минут про нее. Нью-Йорк. Первая про Рождество, вторая про людей, которые остались жить в одном из самых дорогих городов мира после пандемии. Интересно, как с локдауном справляются бары, гиды. Вообще кардинальные изменения, если брать в летний период, я не знаю, наверное, у меня было 3 тура в месяц. Это очень мало. Это очень мало. Ко мне прилетали туристы в разгар пандемии и весной, и в мае месяце, да, в марте. То есть были такие люди. Риэлторы в Штатах. Это побудило их давать бесплатные месяцы. So,
Снимая квартиру на год-полтора, ты получал минимум 2 бесплатных месяца. А сейчас и все 4-5. Плюс такой схемы для лендлордов в том, что когда ковид пройдет, они смогут убрать эту опцию с бонусными месяцами. И цена на квартиру станет прежней. Потому что если бы они просто понизили цену, то потом поднимать ее они могут на 10-20% в год максимум. И почему сейчас самое выгодное время поиска жилья в Большом Яблоке? Например, в нью-йоркском метро по требованию вам выдадут маску абсолютно бесплатно. Вы можете подойти к любому оператору, сотруднику метро, и он тебе выдаст маску. Вот новенькая, свеженькая, такая распаковка произошла в бумажке и абсолютно бесплатно. А русскоязычная медсестра расскажет, как проходили самые сложные дни в нью-йоркских госпиталях. Я хотела быть просто на передовой, в первой линии, потому что я понимала, что такие ситуации случаются раз в жизни. Я помню, я брала там дополнительные смены, если там кто-то отказывался, я брала их смены. Мне очень это было интересно. Но было все так же. Нам давали гостиницы, потому что нам не разрешалось ехать домой. Мы жили возле больницы. Смены были, там, не знаю, работали по 80-90 часов в неделю. В общем, стоит посмотреть хотя бы ради того, чтобы увидеть сердце Америки без людей. Хоть какие-то есть плюсы от карантина, от этого? Во-первых, очень много людей боятся приезжать, и из-за этого никто не ходит на такие места. Вот, я не верю своим глазам. Top of the road. Человек 6, наверное, нас. Обычно, ну, здесь вот так вот, чук-чук-чук, не можешь сфоткать, потому что люди везде, руки, руки. А сейчас ты один. Посмотрите на эту красоту. Central Park. Сейчас, конечно, он не зеленый, но... А теперь мужчины могут отойти от экранов. Информация определенно не для них. Если вы еще не определились, как все-таки относитесь к певцу Олегу Виннику, пришло время это сделать. Повелитель молодых волчиц дал интервью Дмитрию Гордону. Украинские артисты спокойно не просто ездят спеть куда-то, а просто постоянно там поют. Ну, мы же фамилии знаем, да? Да. Ну, почему ты не поешь? Ну, это ж не артист выбирает. Это человек выбирает. Вот что интересно, Винник реально остался таким простым парнем из села или это специально разыгранная сцена, чтобы быть ближе к народу? Решать вам, конечно, после просмотра интервью. З вами був мій кінозал, що транслює суб'єктивні судження користувачів мереж, які потім формують суспільну думку. Тому наступного разу думайте, що пишете. До побачення!